Василь Баженов – український письменник, автор 15 книг. Його син Лев Баженов згадує, батько прожив важке, але щасливе життя. Творчість не полишала його ніколи. Він писав художню прозу, дитячі книги, романи про події Другої світової війни, а ще підтримував письменників-початківців. Радив, як писати. Він їм радував твори, він їх рекомендував у цю спілку, що таке міг робити. В цьому плані, надзвичайно, теж він запам'ятався в тому, що він навколо себе сіяв добро. Я його пам'ятаю все життя тільки як людину, яка сидить за друкарською машинкою. Торік Василю Баженову мало би виповнитися 100 років. Саме до цієї дати подільські письменники, історики та краєзнавці вирішили заснувати премію його імені. Відтепер її вручатимуть щорічно у двох номінаціях – художня література і краєзнавство. Перші лауреати – письменниця Оксана Радушинська, історик Олександр Григоренко та літературознавець Володимир Шевченко. Їх обрали з-поміж десятка претендентів. Перш за все – актуальність, друге – наукова достовірність, реалізм, життєва правда і засоби виразності. От. Якщо людина за цими основними критеріями дотримується вимог положення, її кандидатура вибирається з-поміж інших. Через те, що премія в цьому році вручається вперше, організатори вирішили обрати одразу трьох лауреатів. Наступного року їх буде двоє. До диплому, який вручать переможцям 22 лютого, додадуть грошову винагороду у розмірі 1000 гривень. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.